розкажу тобі про всіх нас. Лише зупинись, озирнись, поки маєш з нами час. Я Зоя Тренд, я суперзірка. Про кожного тут пісень у мене збірка. Привіт, я Пеппер Кларк. Я, можна сказати, теж зірка, але я більше комік. Це Пеппер, вона подруга моя. Купа жартів на щодень, вона сама комедія. Але щаслива Пеппер, вона не смішить. Ти чуєш запах цей жахлива, її щастя мить. Це просто Пеппер. Це, мабуть, я. А наш Вінні Теріо танцюрист. Танцює він весь час і усюди він до цього має справжній хист. Він хлопець добрий і серце золоте, не суперзірка. Амінка Марк, художниця у нас, малює весь день і швидко говорити може. Ось подивись, на що це схоже. Мінко, поясни нам, а до речі, де вона? Ой, як блищить! Віддай мені, віддай, віддай! О, ні, знову не те. Це суміл неба, він мангуст. Фокусник ніякий та про це ні пари хуст. Трохи похмурий, завжди бурчить. Проте він один із нас, тому це все буде. Це зонаш, зонаш, зомазин. Це зонаш, зомазин. Ой-ой, вибач. Зоє, закінчуй вже, бо тут скоро буде справжній безлад. А це Рассел Фергюсон. В нього знайдеться на все багато заборон. Ось і наша Пенні Лінг. Ну тепер я представила усіх. Я таки сильно вдарилася. Треба тікати.